9 листопада Україна вшановує людей, що роблять вагомий внесок у розвиток національної культури, дарують радість, наповнюють душі людей світлими почуттями. Мова йде про працівників культури та аматорів народного мистецтва. Завдяки клопіткій праці бібліотекарів, викладачів музичної школи, працівників будинків культури і клубних закладів, фахівців музейної справи, майстрів народного мистецтва на Тетіївщині невтомно оберігаються і примножуються джерела духовності й краси. А завдяки колективам художньої самодіяльності наших артистів знають далеко за межами району. Цього дня в районному будинку культури було людно, бо ж наша Тетіївщина багата народними талантами, і саме вони, майстри співу, танців, звеселяють душу і дарують землякам незабутні враження. Загалом у Тетіївському районі галузь культури представлена 32 бібліотеками, 18 будинками культури, 9 клубами, дитячою музичною школою та історико-краєзнавчим музеєм. Безпосередньо працівників культури працює 126 осіб, 35 спеціалістів з технічного забезпечення, 125 творчих колективів. Для всіх цих людей творчість стала головним орієнтиром у житті. Цей день – професійне свято не лише тих, хто працює в галузі культури, а й кожної людини, яка за покликом душі присвячує себе мистецтву, реалізовується через творчість. Привітати іменинників прийшло чимало гостей. Представник народного депутата України Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко, перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, представник від районної ради Андрій Шаламай, секретар міської ради Ірина Погоріла, директор агрофірми «Хліб України» Юрій Демцюра, представник благодійного фонду «Фортеця» Ірина Нижник. Багато теплих слів, адресованих учасникам торжества, звучало від гостей. Багато представників культурної галузі отримали грамоти, подяки і винагороди за натхненну працю, невтомний творчий пошук і вагомі здобутки у професійній діяльності. Святкові урочистості тривали довго, адже хто-хто, а працівники культури вміють святкувати. Гарний піднесений настрій дарували один одному і присутнім у залі колегам – учасники художньої самодіяльності району. Бережіть, бережіть, рідних милих своїх,
від них ваше серце і руки.